Друзі, привіт! Зараз ми з вами розглянемо дуже красиві літні сарафани для дівчаток від бренду Ардомі. Сарафани без рукавів, виготовлені з легкого трикотажу. Він є дуже приємний на дотик. На поясі є легенька еластична гумка. Такі сарафани прикрашені дуже красивими принтами. Вони підійдуть ідеально для спекотних днів. Якщо вам сподобались такі стильні та модні сарафани, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині ilomami.com.ua. Там ви знайдете таблицю ранніх замірів для того, щоб підібрати правильний розмір. Дякую вам усім за увагу, хорошого дня, до зустрічі!